Поліцейські Умані оперативно затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві. Правоохоронці отримали орієнтування про зникнення на Київщині автомобіля та його власника. Відшукали автівку на трасі Київ-Одеса. Біля машини стояв чоловік, який намагався втекти від поліцейських. За кілька годин втікача знайшли під мостом біля села Краснопілка. В автомобілі виявили тіло 45-річного власника з явними ознаками насильницької смерті. Правопорушником виявився 30-річний житель Хмельниччини. За підозрою в умисному вбивстві йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Особа затримана за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Останньому повідомлено у встановленому законом порядку про підозру. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років.